Першим питанням порядку денного семінару навчання було підведення підсумків шостої хвилі мобілізації та про проведення призову на строкову військову службу. По шостій хвилі мобілізації Одинцівський район надав 46 осіб. План виконання 52%. Можу сказати, что это не есть очень хорошо на данный момент. По поводу призыва. На данный момент по призыву на Дворянского района и места Яремча по основному плану задания 60%. Призывного вида. Вчера в области проходили на комиссию призывники, и которые на данный момент уже призначены команду. Перша відправка буде 8 жовтня цього року на строкову службу. Також я ще хочу вам сказати, пояснити всі ці незгоди, хто там каже, там, що призивники, які призиваються, будуть йти в зону АТО. Такого не буде. Приказ президента України, міністра оборони. Ті, які йдуть на призив віком 20-27 років на строкову службу, в зону АТО входити не будуть. Про передачу об'єктів культури та дошкільних навчальних закладів оперативне керування відділів освіти і культури РДА доповідав Михайло Обідняк, начальник фінансового управління РДА. Якщо приміщення двоповерхові, ви пишете, перший поверх у брушу передаєте, другий поверх, яке передається, бо є приміщення, що в одному приміщенні ви знаходитесь і ще інший заклад. Розумієте, тоді там писати. Балансову вартість теж ставити. Якщо не знаєте, якщо там в одному приміщенні сільська рада і будинок культури, то ви пишете, балансова вартість є ціла, ви берете відповідно до площі приміщення, ділите, яку ви передаєте у освіту і так далі. Там в рішенні будете бачити, що ви можете в будь-який час цей договір розірвати або прийняти інше рішення про передачу або повернення назад свою власність. Начальник управління соціального захисту населення РДА Іван Гурмак в черговий раз доповів про хід призначення житлових субсидій відповідно до спрощеного механізму і наголосив усім головам місцевих рад про необхідність суттєво пожвавити цю роботу. Закінчилося літо і ми стоїмо на порозі опалювального сезону. Пам'ятаємо всі той бум і аншлаг з подачою заяв, який був у квітні-травні місяці. І десь за літні місяці наплив цих заяв він зменшився, і то істотно зменшився. Тому зараз стоїть завдання перед нами довести до людей інформацію про те, що потрібно звертатися, потрібно подавати заяву і оформляти житлову субсидію на опалювальний період 2015-2016 років. Станом на сьогодні у нас така картина. Значить, до квітня місяця діючих субсидентів у нас було 3202 по району. Ми за літній період напрацювали 4968 заяв. Це 8162 людей, які користуються житловою субсидією. Це приблизно, якщо виходити так з аналітики до домогосподарств, то це виходить кожна четверта родина, кожна четверта домогосподарство вже користується житловою субсидією. Однак, я рахую, що це цифра замала є. Значну увагу на семінарі приділили питанню санаторно-курортного лікування учасників АТО, яким вояки АТО користуються не дуже активно. А путівки є і в хороші лікувальні санаторії. На обліку на санаторно-курортне лікування перебуває 13 учасників бойових дій, з числа яких вже зареєстровано 69 у районі. Тобто дуже мало звернулося. Куди є путівки? Санаторій Конча-Заспа. 4 путівки для учасників бойових дій профілем лікування системи кровообігу. Південь курорт Сервіс, Горизонт.
3 путівки для учасників бойових дій, лікування системи кровообігу. Знову Аризон, 2 путівки на інвалідів війни і супроводжуючих осіб за профілем лікування кістково-мезевої системи. Санаторій Феофанія, 7 путівок для учасників бойових дій, профіль сечостатева система. Органи травлення, 1 путівка. Санаторій Дніпровський, 6 путівок для учасників бойових дій, профіль лікування нервова система. Семінар розглянув питання різне, а також значну частину часу сільські голови присвятили конкретизації кожної окремої ситуації і життєдіяльності їхніх населених пунктів.